Унікальне зібрання рукописів видатної поетеси Лесі Українки вже незабаром побачить увесь світ. Протягом минулого року викладачі Волинського вишу збирали рукописи творів та вже підготували до друку 14 томів. Нині зібрання знаходиться у друкарні столиці, а вже 1 березня презентація відбудеться у Луцьку. Леся Українка – взірець незламності духу. Жодного жалю до себе через недух. Навпаки, таке враження, що біль гартував та шліфував її слово. В той же час воно ліричне, повноводне та барвисте. Не милуєшся, а рядки воліються – смакувати та пам'ятати. Юрій Громик – кандидат філологічних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки. Він один з керівників проекту повного академічного зібрання творів відомої поетеси. З 2006 року разом з командою науковців збирали оригінали її рукописів. А вже цьогоріч роботу закінчили, бо ж дуже хотіли встигнути надрукувати зібрання до 150-річчя з дня народження відомої волинянки. Коли вперше бачиш оригінали рукописів Лесі Українки, помічаєш чітку каліграфію. Слова та рядки написані чітко, охайно, що навіть крізь руки можна зрозуміти та прочитати написане. Ось так виглядають рукописи Лесі Українки. Вони збереглися у різному стані. Цікаво, що частина творів написана олівцем. Є фрагменти, де текст вицвів, а в окремих місцях видно закреслення, що властиво митцям. Ну, ось фотовставки до першого тому. Це Леся Українка в Криму, в Ялті, 1897 рік. Наступне фото – це рукопис, перша сторінка блакитної троянди. Перша сторінка. Це один із текстів драми Лесі Українки «Блакитна троянда». Ось текст трішки вицвів. У повному видавництві зібрані рукописи Лесі Українки та її брата Михайла, які вони написали на Волині та Полісі. Оригінали творів збирали з різних місць. Науковці замовляли фотокопії рукописів і в Інституті літератури імені Тараса Шевченка, Національній академії наук України, також у музеях, приватних колекціях. А частину обрали з московських архівів Климента Квітки. Цікаво, що тексти науковці не просто передрукували, а описали їх детальними коментарями. Казали час та місце, де знайшли рукопис. Після передмови йдуть самі тексти Лесі Українки. Після того майже половина кожного тому – це коментар. Тобто це історія написання тексту, історія його друкування з усіма часом дуже детективними і цікавими деталями, бо якісь фрагменти втрачалися, якісь фрагменти писалися за особливих драматичних ситуацій в житті Лесі Українки, якісь моменти пов'язані з пригодами, любов'ю. Вже 25 лютого у Києві відбудеться презентація повного академічного зібрання творів Лесі Українки. До 150-річчя з дня народження відомої волинянки заходи відбудуться не лише у столиці, місті, а ще й в області. Зокрема, у селі Колодяжне, де знаходиться музей-садиба Лесі Українки, відбудеться театралізована екскурсія. Міська рада підтримує такі ініціативи і в цьому році передбачила кошти, аби видати збірку Лесі Українки «Лісову пісню» різними мовами. Ми долучалися вже до видачі збірки творів Лесі Українки іншими мовами. Цього разу обов'язково долучимось. Більше того, до 150-річчя з дня народження Лесі Українки у нас передбачена маса культурних, просвітницьких, інших заходів, які будуть реалізовуватися у нас протягом цього року, для того, щоб максимально привернути увагу людей до цієї видатної постаті, до цієї дати 150 років з дня народження. У Луцьку до святкування цієї визначної дати за кошти місцевого бюджету облаштували художню мистецьку резиденцію «Лесину світлицю», що знаходиться в будинку Косачів Старого міста. Відтак протягом року тут проводитимуть мистецькі та літературні вечори, а також пригощатимуть кавою та смаколиками за рецептом родини Косачів. Анна Романчук, Мирослав Хотемчук для новин на часі.